Діти і мами, і тату, прийшли музики під вашу хату. На добре день грати, молодих вітати. Почати, в грязі скінчити, молодій парі гарно жити, бажаємо радості, слави і всім веселої забави. Дякуємо, дякуємо. Ми ж трохи пограємо, аби сусіди чули. Ось грайте величенько щіда та ріда, бо казали, газди грати ліпше, як сусіда.